Доброго дня, друзі! Доброго-доброго дня! У 2023 році. І я зараз запрошую художницю Надію, яка сьогодні з нами чудово. Супер. Вітаю вас, Надія. Чудово все чути, да. Супер. Я бачу, до нас люди також приєднуються. І дуже раді всіх бачити. Сьогодні у нас в прямому ефірі буде проходити майстер-клас з художницею, але в мене є ехо. Коли я кажу, я чую ехо. Ви чуєте його? Трохи чути, так. Чути? Це так не дуже зручно буде для людей. А ну, може, я спробую вимкнути наушники? Тут приєднується. Отак же немає. Так чути. Алло. Алло. А так чути? Так чути, але ехо все одно є. То якщо вам чути, то і всім чути також. Це не дуже зручно. А спробуйте ви в себе вимкнути навушник. Надя. Так. Раз, раз, раз. Ага. Ану, скажіть щось. Так, мене чути. Вас чути, а мене? Є вас ехо? Ні, у вас немає ехо, а у мене. А у вас чути? Є? Ну, може, мені з наушниками, а вам без. Ну, давайте вдягніть ще раз, давай. І це останній раз будемо вирішувати. Так, чути? Так. Вибач. Технічне. Такі технічні, да, щоб був якісний звук для вас. Наталя, я не чую ехо, а ви? Мене звуть Надія, я ехо не чую. Надія, Боже, сонечко, Надія, да. Ви не чуєте ехо, все. Ні. Все, добре. Давайте будемо починати. Сьогодні в нас в прямому ефірі художниця Надія, яка дуже-дуже різностороння і має багато цікавих напрямків щодо творчості. Я хотіла б вас попросити, будь ласочка, розкажіть трішечки про себе, Надія. Ви вчилися. Так, я закінчила театрально-художній коледж в місті Дніпропетровськ багато років тому. Там і навчилася і малюнку, і живопису, і саме розпису. Тож сьогодні будемо малювати на тарілці дерев'яній. Якщо у нас ліміт по часу, то треба швиденько це все встигнути. Я пропоную одразу перейти до діла, бо непонятно, скільки буде той інтернет. Да, я розумію вас. Тоді ви, будь ласочка, переключайтеся, але ми ж в процесі все одно будемо з вами так, розмовляти. Так, все одно будемо балакати. Якщо буде якісь питання, так, то, будь ласка, пишіть. Чудово. Буду відповідати. Все, так? Давайте, чекаємо. Ви? Вас, да? Ви? А, вам так швидесенько треба. Так. Добре, так. Друзі, я хочу вам сказати, що я наразі виключу коментарі і буду час від часу їх умикати, так? Якщо у вас є якісь запитання в процесі, будь ласка, пишіть, і ми будемо відповідати вам у прямому ефірі, добре? Я передаю слово пані Надії, от, і будь ласочка. Ой, ви вже почали. Так. Розказуйте, що ви робите? Ну, я бачила багато ваших прямих ефірів, так, є підмальовок, під розпис, обов'язково він робиться. На наразі в мене дуже світлий колір тарілки, я без підмальовки, це вграєте, зараз за робота, зараз швиденько це зробимо. Малюю я пальцем, акриловими фарбами.
Дуже захотілося взимку літа, хочеться, да, літом хочеться зими. От я дуже люблю місяць червень. І як вогняні маки цвітуть. Червоний колір. Мені так, дуже подобається. Це, я дуже це люблю. От і пропоную вам трошки помалювати зі мною саме маки. Батончики. І це був такий насправді чудовий вибір. Мені також подобаються маки, і ми на початку ефіру не сказали вам, що ми будемо малювати сьогодні маки, так саме. Але сьогодні, да, сюрприз. От, малювання? Да, вибачте. Буде саме така тепла гама кольорів. Не дуже традиційна для розпису саме, ну, лімітована гама кольорів. Для мене це зараз, мабуть, найкращий вибір, тому що вільніше себе відчуваєш. Коли багато кольорів, не знаєш, що вибрати, мабуть, теряєшся, думаєш, ой-ой, що зробити, якого кольору. А тут перед тобою є чітко кілька баночок, і ти маєш з ними щось зробити. Це, мабуть, найкраще і для початківця, і для професіонала, тому що початківець, ну, не має часу на те, щоб вибирати і думати, а як же правильно поступити, як же вірно, а може то невірно. А так для професіонала, мабуть, тому що вже знаєш, що робити, як зробити, і чітко розумієш, скільки в тебе то вийде часу. Мабуть, для наших реалій то найкраще. І яку кількість кольорів зазвичай ви берете? Ну, наприклад, там 5, 6, да? Ну, наприклад. Ну, в основі будь-якої системи, да, кольорів є 3, жовтий, червоний і синій. І за допомогою їх можна зробити будь-який колір. Ну, це дуже просто. А наразі в мене, ох, я покажу, помаранчевий, ага, червоний і от трохи краплак. Окей. Чудово. Квіти ми вже намалювали. Ось листочка. Ось така трохи вогняна тарілка виходить. А скажіть, будь ласка, дерево якось ви готуєте перед тим, як... Звичайно. А що ви робите? Ну, просто етапи, да? Не треба там деталі, а етапи. Ну, зараз це від того, що треба, тобто технічне завдання, да? Що треба намалювати. Якщо для себе це малюється, ну, мені подобається на чистому дереві малювати, без фарби зеленої, червоної, чорної, дуже багато бачу, роблять люди. Для себе, так. Да? А так, якщо на замовлення, то вже... Підстроюєшся, як, ну, за побажання. Ну, звісно, це ж буде у людини. Людині має подобатися те, що вона буде бачити кожен день. Це основна задача, щоб дивилася людина на цей виріб і думала, о, яка краса, і піднімався настрій. Так, так. Вам посилають серденькі, Надія, уже подобається, що ви, да, робите. Наразі ви малюєте пензликом, я тільки якби коментую, да, для людей, так, щоб ви малюєте пензликом, це що за пензлик? Це кошачка, це... Кошачки в кінці використовую, тому що там маленькі деталі не роблю, а наразі просто от акриловий пензлик. Синтетичний. Акриловий, так? Ну, синтетичний, да, не білка, не... Ага, ну, оце я хотіла, так, запитати. Це для зручності. Просто комусь зручно малювати пальцями листочки, комусь зручно малювати білкою, поні, багато людей малюють. Наразі ну, це хто... просто зі мною я роблю, як мені зручно. Це ні, є правило. Да. Да, я просто питаю вас, запитую, знаєте, тому що, ну, насправді, коли ви вже це робите, да, і у вас є досвід, от, то, ну, знаєте, що, наприклад, на дереві не дуже там
Білка малює, не знаю. Але насправді це кому як подобається, то я з вами так, згодна. Це особистий вибір, як кому хочеться, то і так стараюся малювати, кому як зручно. Головне, щоб художнику було зручно, і замовнику подобалося кінцевий результат. Це такий баланс. А якщо художник сам для себе малює, то вже складніше питання, тому що весь час хочеться переробити, щось зробити нове або додати ще якісь деталі. Ну, прекрасному ж немає, да. Да. Тому... не знаю, приділа. Да. Межі. Мережі, так, зупинитися насправді дуже важко, і треба цей навик, вміння, щоб був, да, що все, я зупиняюся, більше нічого робити не буду. Тому що художник може до картини підходити і підходити, уточнювати і уточнювати. Чудово. Консистенція, ой, а пальчиком як малювання, такий улюблений у нас, улюблена техніка саме в петриківському розписі. Ось недавно був марафон, і сиділа мама з дочкою, якій 8 років, і вони перший раз спробували малювання технікою пальчиком. Вони були в захваті, такі чудові роботи вийшли. Так, це пальчиком малювати найкраще, мабуть, в розписі, тому що і не тільки для 8 років там можна почати з дитинкою, яка вже 7-8 місяців, яка вже сидить. І може щось там пальцем поробити, вже можна якісь там зернятка, калинку поробити, щось таке вже можна. З власного досвіду кажу, це вже можна. Правда, от, правда. Так. І воно, і дрібна моторика розвивається, в дитсадочках є теж таке, що малювання. І навіть є в Дніпропетровській області, у садочках, я знаю, програма для дітей, які малюють саме розпис. Є зошити спеціальні. І малюють, і дуже подобається дітям. Так, стосовно тарілки. Є листочки, є основні елементи, квіти. Зараз будуть більш дрібні деталі. Це зернятка. От, я їх... Зернятка не було чутно. Так, зернятка. От мені є паличка. Дякую. Є фарба. Да. І зараз трошки... Ну, такий також цікавий інструмент, да, в малюванні. Ну так, і коли я тільки починала малювати і опановувала ази цього розпису, то я брала стільники, вату. Зараз трохи навчилася і малюю за допомогою таких палиців. Ну, взагалі можна будь-який інструмент взяти і теж, власне, сказати, що всі інструменти дуже хороші. Тобто можна і піпетку, і якийсь великим пальцем помалювати, дуже цікаво. Пальцями ніг багато людей можуть малювати ті ж самі маки. Тобто це вже особистий вибір, як ви хочете малювати. Я так вам душа ваша підкаже. Да, да. Основних таких правил, таких заборон немає. А якщо і є, то є нюанси, і завжди можна ці правила відкоригувати під себе. Ну, тобто не боятися експериментувати. Так, завжди є місце експерименту. Той самий розпис починали малювати на стінах. Тобто на тарілки ще було далеко, а потім вже на папері. Ну, і часом дійшлося і до підлакового розпису. Кому буде цікава історія? Да, ви знаєте, у нас також на марафоні ось останній був передноворічний, да, марафон, саме з петриківського розпису. Ну і в процесі спілкування було таке запитання, от як малювати на дереві, да? Ми там написали інструкцію, ну, у відповідь людині. От. І так цікаво, коли ми мали з вами бесіду, да, Надія дуже гарно малює портрети.
От, якщо ви зайдете, да, на аккаунт, то це, ну, насправді неймовірно, там у вас такі чудові лінії виходять. От. І коли Надія запропонувала зробити майстер-клас саме з розпису тарілочки дерев'яної, я думаю, Боже, ну це ж треба таке, да, як от складається. Був запит, да, люди питали. От, і от сьогодні у нас такий показовий майстер-клас, де йде розпис саме по дереві. Боже, яка чудова тарілочка виходить. Дякуємо вам. Тож запитуйте, будь ласка, друзі. Да, ми з великим бажанням, ми, бачите, не планували, і так от ось відповідь прийшла. Вже тоненько виберете, так, да, з'єднуєте. Вже самі роблять люди ці пензлики, таке можна зробити самому, є технології. Ну, зазвичай є майстри, які самі роблять пензлики ці. Можна тільки цим не займатися, якщо є. А ви також робите самі, Надія? Ну, я знаю, як її зробити, я знаю, що її робила на початку. Ну, зараз мені легше, от як паличками. Якщо я знаю майстра, я можу в нього взяти цей пензлик і зекономити собі час. Якщо це швидко творить. Якщо я роблю щось для себе, я хочу робити це сама. То я вже можу з'їсти, вже собі зробити. А якщо в мене часу є, ну, кілька годин або кілька днів, для того, щоб цей спідлаковий розпис тарілки, треба ще лак, щоб висох. Десь пройтися, може, другий раз тим же самим лаком, бо може бути, що замало або дуже сильно питався. Десь мій перший, то я вмираю, звернутися до професіонала. А якщо для себе, то, звичайно, я можу сама зробити. І, мабуть, якщо в когось є такі питання, як це зробити цю кашачку, то я можу дати інструкцію, як саме її робити, де саме відрізати цей шерсть у книжки. Добре, бачите, так що якщо у вас буде запитання, і ви захочете знати, як робити, як Надія робить пензлика, от, ну, пишіть, да, і Надія з вами поділиться. Дякуємо вам. Ніяких хвистів відрізати не треба, за вушками теж. Є спеціальні там місця, де найм'якіша така шерсть, де ці голоски. І це дуже гарно, тому що оці самі поні, білки, вони такі цупкіші. Синтетика, ці пензлики, то теж така більш жорстка. А це більш м'яка кошачка, вона виводить такі тоненькі лінії, і наразі можна побачити такий результат, такі тоненькі хвилястки, воно рукою ведеш, воно за тобою там веде. І це дуже гарний інструмент не тільки для розпису, а й для живопису. Коли потрібно, дякую, така... супер, так. Техніка. Супер, що ви про це сказали, тому що я, ну, також маю котячку, мені пані Дора подарувала, яка займається, це майстриня Петриківського розпису, і подарувала саме мені, ми були разом на пленері, так, з художниками, і вона каже, в мене такий пензлик чудовий, який дуже гарно малює травинки, і пані Дора мені дала, я спробувала, Боже, і, ну, воно так натурально виходить, от як не треба вимальовувати. От, і я закохалася в пензлик кошачка, котячка, і сама робила ось, ну, десь з місяць назад. Але то треба вміти, треба розуміти і треба практикувати, да. Так, це практика. Ті ж самі портрети, що ви казали, це теж практика. Є така теорія, 10 тисяч годин треба на якесь завдання, якесь заняття, щоб стати якимось, ну, не, якщо не майстром, то хоча б професіоналом у цьому, у цій справі, досягти якогось успіху або якогось прориву. Якщо ти починаєш, то 10 тисяч годин тобі потрібно, щоб чогось досягнути.
Тож, дизайнер портрет, я думаю, це цієї серії, тому що я малювала, коли мені було 12 років. Я зараз розумію, що, звісно, якщо малювати 20 років одне і те саме, ці лінії, ці пропорції, то вже розумієш, де що. І в закритими очима можна те саме портрети намалювати. І тільки вдосконалюєш саме техніку, а не свої якісь знання шукати. Улюбленіше, що для вас? Ну, от, що ви любите більше малювати? Портрети, узори, олією, олійцями? О, я можу вам покажу моє улюблене. Наразі моя улюблена це займає стіна, на яку я посвятила багато років. Оце моя улюблена робота наразі. Тому що там всі техніки, там і всі пензлики, і кошачка, і руками я малювала, і десь просто великим таким пензликом малювала. Чудово. Все, що могла зробити, зробила. І для художника це мріє. Творча людина, так. Ось тобі стінка, малюна ці стінки. Я як дитині, знаєте, дають місце, де помалювати, і краще вертикальне. І все, я щаслива людина в цей час. І вона надихає, правда? Так, вона надихає, в різному освітлення, це ж є з рамками, зараз сидимо, є вечір, є там ця лампочка, вона включається, і, ну, воно мене надихає на творчість, я цей місяць вночі, якщо є світ, а за свічками, якщо тут свічки поставити, теж своє освітлення. Ну, це атмосфера, вона створює настрій в кімнаті. Так, як і будь-який вирів мистецький квартирі, якщо ви ставите, то вже якийсь інший настрій, вже щось надихає, щось, якісь особливі думки, той самий пейзаж морський, якщо поставити, то вже, о, я вже згадую море, вже згадую цей пляж, якщо щось таку, як наразі, там, хатку і там сніг навкруги, то вже все. Влітку мені не так спекотно, тому що я дивлюся, я думаю, ох, настане зима, і тоді я візьму ці санчата і буду кататися. А наразі, ну, як є така погода. Нема поганої погоди у природи. Все має свій шарм. А вже ж. Так, і давайте повернемося до нашого малюнку. Ви зараз використовуєте 4 кольори, так? Так, ну, може, навіть 3 кольори. Помаранчевий, червоний і крапла. Ага. Жовтий, я трошки додам. Такі переходи гарненькі получилися від червоного до жовтого, оранжевого. Помаранчева, так, дуже мені подобається. Саме тепла гама наразі. Теж, мабуть, щоб зігріти. Я люблю взимку малювати холодною гамою. Ну, зима більше асоціюється з холодом, з білим, з синім. Тобто сірим, таким чорним, земля чорна, немає ніякого зеленого, ну чи так трошки погода теж дає свої знаки, а дивишся, думаєш, ой, якийсь червоний, помаранчевий, може трошки осінь, да, можна нагадати, але мені так воно подобається, що як вогонь такий. То зрозуміло, що можна брати любий предмет, так, щоб розмалювати його. Це може бути і тарілочка, і ложечка, да, і досточка. От, але ви любите, наприклад, ну, є на якому саме дереві малювати, типи дереву, чи от є там заготовочка, да, і вона зазвичай з якого дерева? Чи ви не, ну, це не важливо? Якщо це важливо для замовника. Тобто є ТЗ, технічне завдання, ТЗ, і від цього вже відштовхується і майстер, і думаю, як що зробити, як рішити задачу. Що стоїть така задача, саме таке дерево, саме цього хочеться, тарілка саме така має бути.
Ну, то, конечно, уже від цього і відштовхуємося, і робимо, як замовник хоче. Особисто мені, коли я малюю для себе, а це такий час наразі є, ну, малювати можна на всьому. От просто на всьому. Все, на все подивитися на посуд, на меблі, на якісь там стіни, одяг, взуття. То можна розмалювати будь-що, будь-кого. Навіть будь-який існує, це не є проблемою. Якщо така задача стоїть, то, звісно, можна це розмалювати. Головне, що хоче замовник. Якщо замовник – це ви, то вже ваші бажання, ваші мрії. І ви вже якось думаєте, як це рішити, а як це от в життя втілити. Мені дуже хотілося на кухні саме стінку розмалювати. Я дуже це вміяла давно. Мабуть, ще з дитинства. Я фарбами на ці стіни і думаю, господи, 20 років тому мене казали фу-фу-фу, ай-яй-яй, що ж ти робиш? Не малюй на стінах, то тут мені кажуть, берися, стінка твоя, і я... Моя мрія здійснилася. Моя дитяча мрія вже здійснилася. Угу. Це таке задоволення, коли ти сам розмальовуєш, і потім ходиш, да, і... задоволення отримуєш, да, від того, як воно виглядає, якщо робота подобається, це супер. Супер. Ви вже таку красу робите, ці це тоненькі вже... лінії, вони такі вже якісь це... да, об'єднують. Уже закінчуємо. Ну, як не фінальний етап, ну майже. Об'єднуємо ці елементи докупи, я самі елементи, там квіти, листя, вже об'єднуємо зерні надковиці, п'ятки. Мабуть, останній буде штрих, це травичка і теж трошки менше деталі, більш дрібніші. Ну, як в усіх малюнку живопису, починаємо з великих елементів і поступово приходимо до дрібних деталей, які об'єднують цю композицію ціле. Так, ще є такі запитання, я рада вам відповім. Після того, як ви намалювали, да, от акрилом, треба почекати там якийсь час, так, щоб висохло, і потім вже можна лаком покривати, да? Так, Надія. Так, звичайно, і акрилом, і ну, тут в залежності від матеріалу і яка технологія. Тобто, якщо подобається з підмальовком, я малюю навіть на світлих, в мене тут колір такий, дуже світлий деревини, але це на, ну, вже є фон, не свіже дерево. Там можна мене в аккаунті особисто подивитися, де є саме на дереві, де є візерунок дерева і розпис. Там теж був підмальовок. Тут я підмальовку не робила, бо є світле дерево, ну, колір світлий. А, то можна малювати і акварелью, можна малювати і гуашу. По дереву, акварелью, так? Так, якщо є світлий фон, якщо у вас є підмальовок, і є така акварель, є, продається в тюбиках. Ага. Так, і можна розвести, щоб були такі світлі, бачите, на хмаках. Є прожилочки, якщо пальцем малюєте, то відтиск такий іде. Давайте в цю акварель або яйце, або клей ПВА, то буде такий самий ефект, а навіть якщо це акварель така з водою трошки додати, там трошки ще змішати ці клей, то вона буде світліша, бо акрил, коли висихає, він темний. Темніє. Навіть можете подивитися у себе, якщо на палітрі ви бачите один колір, перед очима висихає зовсім інший колір, і це треба адаптувати під своє розуміння, ага, що ж має бути в кінці. То для експерименту завжди є місце, якщо це ви саме для себе робите і хочете спробувати, а як же з яйцем, це ж раніше малювали на стінах, як же це зробити, то
кажу, я малювалася жовтком і з білком. І так воно мені стало до сподобою, коли воно висихає та акварель, то можу таки запропонувати вам досвід. Дуже цікаво і незвичайно виходить, навіть потім після покриття лаком дерев'яного виробу, якщо ви там малювали в такій техніці. Ну, гуашю теж, але гуаш світліше. Якщо акрил темніє після висихання, то гуаш є ще світліше. Тобто, бачите, є нюанси. Да. Да. Так, да. Завжди є в цьому якісь нюанси, і той колір, який саме ви хочете, такий гам, як вам подобається, хочеться зробити, то завжди маєте враховувати ще і цей аспект. Тому що фарби всі різні, навіть виробники різні, і вони пропонують саме фарби для розпису по тканині, по дереву, по металу. Не просто так, тому що є свої особливості нанесення, і як висихають, мають бути триматися. А що ви хотіли сказати по лаку? Кольори якось також цікаво, да, ведуть себе, коли покриваєш лаком? Так, в залежності від лаку, який саме буде лак. Тобто, якщо ви можете покрити, розмалювати гуашю або акварелью, а покрити лаком не акриловим, да, а якимось іншим, там, просто для дерева. Яхтний такий лак, який яхти покривають, так, щоб водичку. Ну, то, да, взагалі да, чудовий лак. Взагалі, да, найкращий, мабуть, вибір для тарілки або щось такого посуду дерев'яного, тому що весь час може стикнутися з водою або пошкрябатись, то треба уберегти виріб вже після того, як розмалювали, це вибір лаку стає питання. Ну, теж від техніки це залежить. Якщо акрил, то краще підійде акриловий лак, на мій погляд. Ну, це особистий погляд, я не можу. Ну, да, треба знати так. Призначення предмету. Треба знати призначення, да, треба знати те саме технічне завдання. Якщо потрібно саме, щоб воно стоїть і не буде там ніякої води, не буде стикатися. Подальше життя виробу, яке буде, треба знати. Якщо то на кухні, ну, тарілка буде, звичайно, на кухні. Як на мене, то я... Ну, так, да, вона буде, да. Буде стикатися з тим, що буде вода. Або де якісь висковарування, то треба робити. Це також не котячка, ще. Так? Так, так. Це травинки, це вже котячка. Але... Останній, мабуть, етап. Або ще, може, передостанній, тому що треба, щоб висохла трошки ці лінії. І потім по ним ще прописати деталі ви хотіли, так? Так, деталі, так. Ага. Більш уточнюється. Наразі тут трохи темніше зробила, щоб був такий ефект відкритої квітки. Не просто вона на сонці стоїть, а тільки кривається і ось мені такого. Це не є правилом для всіх. Це можна малювати, ну, як завгодно, як ваше бажання забути, ви задумали за вашим задумом. Мій задум був такий. Ну, я в кінці, коли завершу розпис, я поясню, чому саме вибрала такий колір, чому саме захотілося. І якщо ви працюєте з замовниками, ви маєте вибір, чому ви робили саме так. Бо хтось скаже, ой, добре, мені подобається, я хочу піти із цим виробом, а хтось скаже, а чому ви зробили так? Мені цікаво себе, чому так? І маєте відповісти на це питання, якщо ви бираєте бути професіоналом у цій сфері. Хотіла ще, може бути, запитання стосовно виробу? Ви знаєте, так зачаровано вдивляться, навіть люди питали, які матеріали, ну, потрібно приготувати, да, от вчора в нас запитували, ми їм писали, от, насправді трошечки, ну, важко пробувати малювати зараз, да, от, ну, за вами, тому що, ну, не знаєш, що там далі буде, от,
Я знаю, що багато людей, зараз я виключаю коментарі, багато людей доєднаються до цього прямого ефіру і будуть малювати з досвіду, да? Вже після самого прямого ефіру. І от я думаю, що люди зачаровано дивляться і питання, поки тільки сердечки відправляють вам. Дякую. Це буде в записі, я так розумію, і можна буде потім сісти і зробити схожу або таку саму композицію з маками, листочками і донятками. Так, Це так. Це такий буде в гарний записі. приклад, да. Але я думаю, що коли ви малюєте на дереві, коли видно прожилочки дерева, то воно, напевно, так, ну, цікаво повинно, да, виглядати. Я якось не, да, не звертала увагу, зазвичай роблять там на чорному фоні, да, або там на якомусь там темному зазвичай на предметах інтер'єру, а це цікаво повинно бути. Так, це незвично, цікаво, і якщо у тебе один колір фону, то фон тільки в одному кольорі, то це одна з задач стоїть перед художником. Якщо саме дерево, це треба зрозуміти і додати такі кольори, щоб саме візерунок дерева Перекликався, не да, якби. перекликався і доповнював розпис то дерево, не споплюжити саме дерево, візерунок дерева, щоб воно було щиро, дивилося дуже природньо на тому дереві. Тому що зараз так, це декоративно, це так, це тарілка, це вона має бути декоративною, але якщо розпис іде саме по візерунку дерева, по цих всіх лініях, воно ускладнює завдання, ну, як на мене, я люблю складні завдання. Я таке люблю фантазувати, експериментувати, і мені цікаво було дуже саме в цьому напрямку роботи працювати. І ну, дуже цікаво, тому що там є темні лінії, є світлі лінії, і розпис час від часу, якщо ти не розумієш якихось нюансів цього кольору, як він буде виглядати в кінці саме. Оця кінечна стадія, коли він висох цей колір, ти розумієш, ага, не там світле, там буде темніший. Треба якось гармонізувати цю ситуацію саме з кольором. Тому що колір веде себе по-своєму, коли висохне, а там ще й цей дерево, цей візерунок, ну, дуже цікаво. Треба і світлі лінії застосовувати, і дуже там. До чорного може дійти, тому що щоб гармонійно було і виглядало природнє, не споплюжене. Щоб сам по собі візерунок дерева, як на мене, дуже гарний. І оця вся краса, цей зріз дерева. Я дуже таки люблю. У мене батько працював на цій панорамі, я це дерево, це дитинство пам'ятаю, це дерево, і воно цей запах, я фанат в цьому плані. Так що, але завдання намалювати саме на чистому дереві дуже важке. І я, мабуть, не раджу тим, хто починає, бо можна передумати багато разів. Малювати далі, почати і не закінчити. А от для професіонала чи для людини, який цікаво, саме цікаво знайти цю рівновагу кольору, щоб воно в кінці виглядало природньо, не споплюжено, і хотілося ще експериментувати, то так, це дуже цікаво. Дякую. Дякую. Бачите, нас багато сьогодні таких лайфхаків, да? По дереву можна малювати акварельними фарбами. Це новина. Сьогодні, дякую, ви відкрили такий цікавий, інтересний момент. От. І от важче, да, коли починаєш, краще
підготувати якийсь фон, да, підложку якогось кольору, і тоді буде легше розписувати, да, тому що до чистого дерева треба, ну, звикнути. Так, це треба більше практики. Більше практики, це є таке дуже серйозне завдання не споклюжити. Дуже, дуже важко саме в кольорі розібратися. Можна композицію зробити гарно, але якщо ти не розумієш, який буде фінальний результат, як висохне та фарба, як вона буде грати на тому дереві, то вже дуже важко. Наразі художник як диригент. Розумієте, там так, тут трохи тихіше, там слабкіше, там сильніше, будь ласка, і весь час знаходити компроміс, тому що висихає дерево, ж воно під лаком теж по-своєму поведе себе. І в цьому найважче, мабуть. Якщо починаєш, і перші роботи мої були, скажу чесно, не такі вже й гарні. Я б сказала, дуже жахливі. Але саме завдання, як так зробити, як так буде, ну, мені дуже хотілося це навчитися, дізнатися і спробувати саме в цій отраслі себе. Тому що набагато легше взяти одного кольору, там папір білий, і намалювати. Ти сядеш і зробиш, ну, якщо ти вже працюєш кілька років в цьому. А от саме з деревом ти сідаєш і ти до кінця не розумієш, що буде в кінці. Весь час якісь такі стресові ситуації виникають, ну, виникають, і ти думаєш, ой-ой-ой, ой-ой-ой, що зробити, а як далі буде? І оце знання, яке ти вже маєш, якийсь досвід саме роботи на папері, вже по-своєму вже думаєш, ага, отак є, так, ага, отак можна зробити, а оце виправить ситуацію, а це може бути краще варіантом. Тут краще такий колір, навіть якщо він по задуму не йшов, цей чорний чи білий, він може дати свої такі відтінки на дереві, і воно заграє. Просто заграє в новинку. Як музику можна почути в цьому плані, дуже цікаво. Якщо ви професіонал, то спробуйте, будь ласка, і раджу всім. Це незрівнянний досвід. Так, під темний колір, як фон, чорний або синій, наразі такий темний краплак, іде, малюють люди, то так, робиться підложка біла або світла, щоб саме під лаком, ці візерунки, ці елементи не загубитися. Бо лак, він дає таку мощну основу, і воно може просто вліятися в фон, і воно не буде видно під лаком. Якщо ви працюєте на папері, вам це не потрібно, і ви можете думати, ага, ну, все, закінчили. Але їх є на папері, якщо ви хочете чимось покрити, ви можете дати білок і білком пройтися. Воно буде так трошки переблискувати, як ламінують, знаєте, роботи. То дуже цікаво і в цьому плані працювати, якщо у вас буде така... Це просто береться білок. Да? Так, і пензликом покривається та частина, яку ви хочете побачити, і як вона буде виглядати під лаком, да? Чи... Ну, як виглядає колір, тому що колір зовсім інший. Тут розпис іде і розділяється на багато аспектів. Перше, це сам елемент. Це так, ви вмієте малювати елементи, ви знаєте, що можна малювати пальцем, пензликом, кільниками. Багато чим малюють дерев'яною паличками, да. Кошачку можете самі зробити. Тобто немає зінку, як самі зробити собі. То ще можна поекспериментувати з тим, як виглядає потім колір. Тому що виробники... Вже як багато нюансів, да? Так от, дивишся на тарілочку, вона така гарненька, розписана, а скільки там етапів, коли до фінішу прийшло, було, да? Скільки енергії вклали? Чудово. Це основне, це енергія, тому що ви можете багато чого знати, але сісти з поганим настроєм і споплюжити всю роботу.
треба, мабуть, основне це настрій і наразі ми спілкуємося, а якщо я сама малюю, то взагалі я включаю музику. Мені дуже подобається слухати музику, я в піші не можу. Ну, у нас ніколи не буває тихо, це таке життя. А от якщо музика, якщо вам подобається ця музика, і саме цьому я кажу заграти, тому що я відчуваю себе диригентом в цей час, тому що йде музика, і ти тими руками думаєш, ага, от так, от, а то так, є паличка. І зазвичай це заканчується такі, мабуть, фантазійні в ігровій формі. А кожен малює і робить по-своєму. Я не кажу, що так і мають всі робити. Ну, це мій досвід. Це я так роблю. Дякуємо вам. Так. Може, ще якісь питання є? Дуже гарна малювка в нас. Не знаю, як сказати. Це мальовка, це візерунок, малюнок, да? Так, візерунок, орнамент. Ну, то вже більше йде від душі в нас. Якщо зробити таке завдання, зробити саме це, то це добре. Бо я зараз малюю просто від душі, це яка буде в мене, не в замовника. Я малюю зараз для себе. Мені так подобається. Як казали мої учні, а моїй мамі подобається. І все. І нічого ти не скажеш, бо якщо ти робиш для мами, подобається моїй мамі. І все. Які ще є запитання у вас, я рада відповім. Да, да. Друзі, будь ласка, я прошу вас, якщо у вас є запитання, внизу є такий, я вимикаю коментарі, да, для того, щоб вам видно було, що малює майстриня, от, художниця, що малює. А коли у вас є запитання, ви можете, ось тут є такий кружечок з знаком питання, да, натиснути на нього і запитати запитання зараз в процесі прямого ефіру, а якщо виникнуть питання, то пишіть, будь ласка, під цим відео. Зараз я виключаю коментарі. Продивилася, коментарів, запитань немає. Йдуть сердечки. От, да, ось зараз сердечко також вам надсилають. Дякую. Дуже гарна, да, мальовочка, і так, знаєте, воно показово на дереві, і була чиста тарілочка, а зараз така гарнюня вже в нас. Наразі останні штрихи. Так, останні штрихи? Так, вже. Ви робите їх більш... Більш детальні промальовую, десь, бачите, пальцем. Це добре, але залишається таке от трошки незакінчене, мій погляд. Тобто залишає, а мені хочеться зробити такі трошки об'ємну роботу, щоб десь була тінь, десь світло. І все одно цей відтиск пальцем, ну, дає такий об'єм цій квітці. Вона ніби жива стає, і хочеться її підійти, якось розглядіти більш детально. Так, ось у нас вроді як запитання є. Пишуть гарно. Запитання, покривати лаком треба. Так, ми вже цю тему підіймали. Да, на протязі ефіру ви можете трішечки повернутися там десь хвилиночок за сім. От, і прослухати, тому що ми навіть згадували, пані Надія згадувала, що можна покривати навіть за допомогою білка яєчного. Це також такий, ну, гарний лайфхак для художника. Собі запам'ятайте, візьміть собі у шкату, у скриньку, да, і знайте про це, що коли жухне навіть фарба, то можна взяти яєчний білок, пройтися, і подивитися, як запрацює колір. Так, як запрацює колір, так.
на радиостане. Спасибо. Ой, Надія, я дуже, дуже вдячна вам за цей майстер-клас. Він такий показовий. Насправді в Open Art Академії є багато-багато уроків, ну, саме з петриківського розпису, да, є безкоштовні уроки, і кожна людина може доєднатися, обрати для себе урок, обрати для себе візерунок, повернутися до прямого ефіру з надією, от, і розмалювати собі власноруч тарілку або дощечку або, або шафу. Такі цими палочками ефекти, виходить така об'ємна серединочка. Так, вау. Зразу хочеться підійти і... Так. Ну, і, мабуть, трошки ще такий колір. Ну, це золотавий. Я, по-перше, кажу, що це для мене. Тарілочка нікуди не йде. Я роблю, щоб мені сподобалося. Я потім на неї буду дивитися, коли це буде. Я, що я не робила? От, тут вже можна думати, експериментувати. Я експериментую. Я все життя експериментую. Мені подобається. Подобається дуже, який буває результат. З кольорами, з техніками, з фарбами і на чому малювати. У мене є роботи по тканині, по металу, дереву, кераміці. Дуже незвичний досвід малювати на яйці, на скорлупі. Це, мабуть, найважче, що може бути в моєму доробку таких експериментів, тому що весь час думаєш, ой-ой, зараз воно зламається. Ай, супер. І насправді по-різному себе ведуть фарби, да, на так, різних поверхнях. Самі фарби можуть по-різному вести себе. Є акрилові універсальні фарби, ну, то все одно думаєш, як краще зробити. І, мабуть, найважче це, коли ти думаєш, буде по одному. От я знаю, я вже кілька років малювала, я знаю, буде саме так, а воно весь час якийсь сюрприз та буде. Якийсь сюрприз та буде. Так. І думаєш, ой-ой-ой, я що ж я не робила. І якщо задача стоїть в тому, щоб зробити саме як за те завдання для замовника, то сидиш і робиш саме замовлення. Тобі сказали робити так, і ти працюєш в цьому напрямку. Але якщо це творчі роботи для себе, не для продажу, саме тому, що там зараз такий творчий етап в житті, і хочеться перейти на якийсь інший рівень, думаєш, експериментуєш, тому що хочеться якихось змін в житті творчому, то так, я сідаю, думаю, ага, як це в мене взагалі вийшло? Що ж я такого тут зробила? І весь час, мабуть, повторюю, повертаюся до витоків. Коли тільки починали малювати люди, цей розпис на стінах саме, як вони ж, не маючи тих самих акрилових фарб, малювали такі гарні роботи, і як дійшли зараз ми до сьогодення. Ну, наразі, я що робота закінчена, і треба часу зупинитися, так. Вже так. Кінець. От така вийшла тарілочка. Супер, дуже-дуже, дуже-дуже гарно було спостерігати, як вона народжувалася, і така чудова. Дякую вам, Надія, за такий чудовий майстер-клас. Яку б ви пораду могли, може, дати людям, які тільки починають малювати або розписувати дерев'яні вироби? Правда, це перше, що я мала готувати вироб. Шикарний, витончений, але непідготовлена виріб, неправильно вибраний лак, це зіпсує все. Просто все. І
Якби ви вдома не працювали, не працювали в розпис, якби гарна робота ваша не була, якби ви вишикована не була, вона може і споплюжитися, тому що це не папір, це зовсім інша планета, і треба знати правила, і грати по цим правилам, тому що дуже важко зрозуміти, як поведе себе колір, яка саме у вас фарба, яка техніка і який лак. Лак може сохнути на сонці кілька годин у приміщенні, яке там погано провітрюється, і може дати там навіть якщо багато пиву, то це буде на вашій роботі на секундочку. Якщо у вас є таке завдання, то це хорошо. Але якщо у вас немає завдання, щоб щось там ще було приліплено до того лаку, а воно зліпне все, то треба розуміти цю технологію. Це інша планета, це грати треба за цими правилами. Підготувати виріб, вибрати техніку. Починається, то зробити ескіз. Це для новачків, мабуть, найкраща тема – зробити ескіз. Для себе. Це як шпаргалка на екзамені. То, як шпаргалка, бач, так. Так, ви розумієте, дивитесь, ага, має бути так, що, і до цього повертається. Воно в кінці може вийти взагалі не так, як ви хотіли. І до цього треба бути теж готовим. Розуміти, як веде себе і лаком, колір веде себе зовсім по-іншому. Я б радила тим, хто починає, починати з невеликих виробів, дощечок або ложок. І вже потім, панувавши цю техніку, як буде колір себе вести, як лак себе веде, скільки він сохне, а де краще потім буде зашивати, як опалення це в приміщенні працює для висихання виробу. І розуміти, де буде цей виріб. В кінці от, вже готовий виріб, куди ви його поставите. Використовувати. Так, використання. Так. Треба захистити свою роботу, якщо це буде багато води, приміщення не буде сильно привітрюватися. Ваш розпис, якщо буде стояти на сонці, звісно, він вигорить. На секунду, для того, щоб це був стіл, у мене була така ситуація, що розписали стіл, і не було катертини. Тобто, звісно, він буде лущитися з часом, і треба розуміти, як буде себе вести лак, який лак брати. І найкраще це, звісно, досвід і малювання на невеликих цих виробах, тарілках, ложках, таких паличках дерев'яних, щоб зрозуміти технологію. Розпису по тему. Дякую, дякую. Так, це дуже гарна порада. Дякую, Надія. Я дякую вам щиро, що ви провели такий показовий майстер-клас і багато нюансів розказали нам насправді. І дякуємо вам за зустріч. До нових зустрічей. Дякую, що запросили, дякую за цю зустріч. Я тепер маю в доробку ще й тарілку гарну. Дякую. Супер. Да, до зустрічі. До зустрічі. Гарного вам дня.